Ранок строковиків 79-ї бригади почався з підйому по тривозі. Маршкидком дістались полігону. Там перший стрибок з парашутом. Сьогодні вони здійснили перший в житті свій ознайомчий стрибок без зброї. Готувалися до цього 2 неділі, здавали екзамени, заліки з десантної підготовки, з укладки парашутів та виконання вправ на воздушно-десантному комплексі. Піднялися зранку за тривогою, здійснили марш на Тарновський навчальний центр, отримали кожен свій парашут, який вклав він особисто під наглядом офіцера ВДС. І сміливо та рішуче здійснили сьогодні 49 чоловік перший свій в житті стрибок. Далі вогнева підготовка. Володня для стрільби лежачи, вліво приймає. Заступник командира роти Василь Сімонов говорить, пишається хлопцями. Головна настанова, яку дав, десант помилок не пробачає. Відкриття рубежа відкриваємо вогню 100 метрів. Там на кожного військовослужбовця, є мішені. Вони отримують по 15 набоїв, потім вони по команді керівника стрільби до бою. Вони заряджають, бачать ціль, стріляють. З вогневого рубежу солдати перебігають на іншу локацію, де долатимуть смугу перешкод. Інструктор Валерій Табаковський говорить, добре пам'ятає свою смугу перешкод. Її старший сержант Табаковський долав у 2011 році. Сьогодні готував подібну для молодих солдатів. Вона зроблена для того, щоб перевірити бійців на міцність, на психологічну витримку більше. Не на як фізичну витривалість, фізична так само, але більше як на психологічну витримку. Як себе веде в екстремальних умовах військовослужбовець. Тобто це один із елементів бойової підготовки, і він використовується для того, щоб перевірити військових. Вище голови! Вище голови! Швидше, час іде, швидше! Учіш! На БТРі десант переміщується до річки. Відпрацьовують приховане переміщення піхоти. Далі бігом, аби долати водні перешкоди із вантажем. Виходимо на берег. Один, що? Давай. 19-річний Богдан Піскун після чергового етапу перешкод говорить, трошки стомлений, проте задоволений. Служить у бригаді 4-й місяць. Я навіть очікувати такого не мог. Багато вражень нових, які, я думаю, ніде більше я не зміг би відчути. Уже стрибок з парашутом був, стрільби, підготовка, фізична підготовка, тактична. Дуже задоволений службою. Я дуже радий, що ми працюємо командою. Дуже відчувається, що підтримка. Якщо хтось один не може, йому допомагають. То так, тут більше було не на фізичну витримку, а на психологічну, робота в команді, щоб всі могли працювати як один організм. Це десантне братство, це саме головне. І без десантного братства ніяка фізична підготовка нічого не дасть. Головне – колектив. Після долання водних перешкод – марш-кидок до розташування частини. Там зустрічають з оркестром. По прибуттю до частини на строковиків чекає ще одне випробування – спаринг із рукопашного бою проти інструктора. Далі – шикування та вручення беретів кольору марун. Пане лейтенант, солдат Піскун для отримання берету ДШВ прибув. Вітаю. Одівай. Ко мені в лицо ставлю. Слава ДШВ! Слава ДШВ! Слухаюсь! Солдат Зацаренко! Богдан Піскун говорить, десантні війська – це еліта. Отриманням берету пишається. Це для мене гордість, що я зміг, всі мої друзі змогли, ми колективом це пройшли. Підтримка, ще раз підтримка. Сам би я цього не зробив, ніхто б цього сам не зробив. Навіть великі спортсмени. Моральне
моральна підтримка друзів важливіше за все. Заступник командира 3-го десантно-штурмового батальйону 79-ї бригади Дмитро Самарін говорить, ще вчора строковики не знали про смугу перешкод, як і те, що отримають маруновий берет. Сьогодні вперше в нашій частині, що цей берет вручається, так як ви бачили, на плацу після подолання певних завдань. Тому сьогодні це започаткована нова традиція в нашій частині. Раніше була традиція вручення блакитних беретів. З сьогоднішнього дня, з 31 липня 2019 року, існує традиція вручення берету кольору марун. Сьогодні марунові берети отримали 35 солдатів роти вогневої підтримки 3-го батальйону та 14 військовослужбовців ремонтної роти. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв.